грандіозні вокальні бої 10-го сезону «Голос України» команда «Монатіка». Чим здивує нас сьогодні король української поп-музики? Я Щербак Марія, мені 23 роки. Я кавер-блогер та професійний музикант. Від своєї сім'ї, від своїх друзів, від своїх колег я почула дуже багато слів підтримки. Це час повірити в саму себе. Єс! Діва Монатік! Браво! Всім привіт! Я Катя Че, я зірка корпоративів. І це моя друга сторіс на «Голосі країни». Я зрозуміла, що занадто довго була серед цих всіх корпоративів. «Голос країни» — це шанс вийти з цього замкнутого кругу. Ми знайомі з Каті вже багато років, але вперше стоїмо на одній сцені. В будь-якому разі хтось з нас не прийде. Буду робити все, що від мене залежить, щоб прийти далі. Вона божевільна на сцені і навіть викликає в цьому азарт. Зустрічайте! Кавер-співачка Катерина Чемезова. Я хочу вціпитися за цей шанс. Для мене це дуже важливо. Блогер Марія Щербак. Я хочу пройти далі для того, щоб зрозуміти, якою я хочу бути артисткою, про що я хочу розповідати слухачу. Бийтеся. Тебе понравится шанс. Тебе понравится. Девчата, подраскачайте! Фантастика, Настя, правда? Если так потом восхищается, то уже стоит поднапрячься. Справжній номер. Знаєте, що мені подобається, коли дівчата на сцені такі трішки нахальнічають? Марієчка, ви були
класні. І класно теж робили в своєму стилі, але це наглість. Каті, в тебе був як готовий номер. Артистичних два присяда, особливо в репі, засчитується на счет Чемизова Екатерини. Да. Ніхто не має вилетіти. Кого-то має взяти. Ось це і є Монатік, і це і є його дівчата. Браво! Просто неймовірно. Тіночка, ні-ні-ні, спокійно. Віддам свій голос Марії, тому що так буде складніше для Діми. Не легше, це правда. Тіно, дякую. Думав, ти мені трішечки злегшиш. Та нам знову з Андрюхою піднапрягся. Дівчата, я вами пишаюсь. Ви надкрутезні. Всі люди це підтверджують. Дякую за таку підтримку, це дуже важливо для нас. І мені дуже хочеться знати, як зараз на ваше життя впливає голос і що змінилося з тих пір, як ви вперше ступили на цю сцену. Знаєте, у мене дуже багато корпоративів. Так, дійсно. Це добре. Але це зовсім інше. Це не наче велика сцена, яку я довго чекала. Насправді, це неймовірний виклик самій собі. І для мене сцена «Голос країни» – це зустріч зі своїм страхом. Але я ось, і я зустрілася зі страхом. Я дивився, як Дан дивиться на них таким взглядом, живим очі. Він вже примітив, коротше, так, от. Це надскладний вибір. Не можна обрати і потім вкрасти? Ну, це будуть нові правила, Діма, які ти запровадив. Я б вкрав вас самого в себе. Я думаю, що... Нехай Маша переборить всі свої страхи. Піду з Машою. Маша. Марія Щербах продовжує боротьбу в команді Діми Монатіка. Ти така крута, так, правда. Я тебе чесно називаю. Молодець, давай. Чесно, дуже боюсь. Боюсь, але йду. Йду тільки до кінця. Дан, я наголошую, зараз тільки в тебе є одне вакантне місце. Ви готові? Зараз Тіна Кароль така, буф, Андрюша, до свидання. 10 секунд, час пішов. Льоша. Ні, вона хороша. Час закінчився, на жаль. Блін, мене аж жар бросило, капець. Катерина Чемізова закінчує участь в 10-му сезоні «Голос України». На жаль. Катя! Катюш. Все вдасться, от увидиш. Вспомниш мої слова, я тобі говорю. Лунатик, ти дуже кайфовий чувак. І я просто буду намагатися йти далі. Це такий складний от цей етап, чесно. Вона дуже сильна. Самий мій нелюбимий. А мені здається, що для таких людей це навпаки виклик. Поцілувала сцену, але вона ще повернеться. Після цього я... Катя – победительниця, однозначно. Фармадол – таблетки від головного болю.